Привіт! Страва, від якої завжди у захваті діти, на сніданок, на обід, на вечерю – це, звичайно ж, млинці. Вони їх дуже люблять і завжди просять приготувати. Незалежно від того, якими вони будуть. Або ж пусті, або ж сметаною, з повидлом, з варенням, у вигляді торту, наприклад. Сьогодні разом зі мною я пропоную вам приготувати дуже цікавий та оригінальний рецепт млинців. Будуть вони шоколадними, а всередині буде ванільний крем. Правда ж оригінально, цікаво? Давайте хочеш готувати. Спочатку ми не будемо смажити млинці, а приготуємо ванільний крем, бо він має охолонути тим часом, поки ми будемо вже випікати наші млинці. Тож, для початку візьмемо сотейник. До сотейнику наливаємо десь 200 мл молока. Є. І стільки ж вершків. Вершки мають бути жирними, мінімум 33% жирності. Ставимо на невеликий вогник, хай вони підігріваються. Візьмемо окремо жовтки, у мене тут 6 штук, і треба нам їх збити з цукром і ванільним цукром. Цукру додаю за смаком. Так, є. Цукор додали, тепер додаємо ванільний цукор. Все ж таки соус у нас буде ванільний. Тепер нам потрібно жовтки збити з цукром та ванільним цукром. Маса має посвітлішати та збільшитися у об'ємі. Яйця взбили. Тепер що ми робимо? Вершки з молоком майже закипіли. Відправляємо трішечки до яєць і ретельно, дуже швидко перемішуємо, щоб жовтки не заварилися, щоб вони не приготувалися. Перемішуємо. Ось так от. Дуже швидко і ретельно. Так. Тепер всю цю масу відправляємо до сотейнику. Повертаємо на невеличкий вогонь. Ретельно перемішуємо. Робимо це інтенсивно, не зупиняючись. Коли крем буде готовий, ви це самі зрозумієте, вінчику вже буде важче перемішувати крем. І це буде і відчутно руці, і видно око. Так, перемішуємо. Ретельно, не зупиняючись, щоб крем був однорідний, не містив грудочок, був гарний, блискучий. Блиску нам, звичайно ж, вже в кінці додасть вершкове масло, яке ми будемо сюди додавати. Але тим не менш, і зараз він має бути однорідним. Вже зараз видно, наскільки крем загус. Бачите, він все густіше і густіше стає. Яйця заварюються, вершки, молоко, аромат ванілі. Клас! А потім ми туди ще додамо вершкове масло. Буде пісня просто, краса! Мішаємо, мішаємо, замішуємо інтенсивно. Так, ненадовго забираємо з плити. Дивимося, яка консистенція у нас вийшла. Чи достатньо він загус, чи варто його вже знімати з плити і давати йому охолонути. Майже готовий. Давайте ще одну хвилинку, і він вже буде точно тієї консистенції, якою потрібно. Це консистенція майже густої сметани, ось така. Цього буде достатньо. Подивіться, крем майже готовий. Чому майже? Тому що нам потрібно дочекатися, поки він охолоне. Ми тим часом будемо смажити млинці. Поки у нас охолоджується крем, ми будемо готувати тісто для млинців. Воно у нас буде непростим, воно буде шоколадним за рахунок какао. А рецепт млинців, в принципі, класичний. Візьмемо 3-4 яйці. У мене, я певно візьму 4, у мене вони не зовсім великі. Якщо у вас вони дуже великі, візьміть 3. Якщо ж маленькі, можливо, навіть і 5 знадобиться. Так.
Це пропорція десь на 700 мл, можливо, навіть на літр молока. У млинцях, звичайно, можливо, є якась пропорція у рецепті, але, як на мене, вони смачні виходять, коли готуєш на око. Я завжди так роблю, у мене ніколи не виходить слідувати точно рецепту. Все роблю так, як мені хочеться у даний момент, і дуже часто дивлюся саме на консистенцію, і в залежності від розміру яєць у мене виходить інша кількість кожен раз, чи то борошна, чи то молока. Трішки взбиваємо. Є солі. Знову взбиваємо. Так, тепер цукру. Ну, цукор завжди на око. В залежності від того, наскільки солодкими ви хочете, щоб були млинці. Але, до речі, від цукру ще й залежить, який колір буде у млинців. Тому що, якщо покласти більш цукру, млинці будуть карамелізуватися і будуть темнішими. Якщо цукру менше, вони будуть більш світлими. Так. Ванільний цукор для аромату. На даному етапі додам буквально 2-3 столові ложки молока одразу до яєць, а вже потім будемо додавати какао і борошно. Перемішали. Як ви знаєте, спочатку ми замішуємо всі рідкі інгредієнти, а потім вже змішуємо між собою сухі інгредієнти. У мене борошно просіяне, вже готове для використання. Єдине, що мені потрібно додати сюди какао. Нам потрібно десь 2 столові ложки. Цього буде достатньо на цю кількість тіста. Ще раз перемішуємо яйця. Какао слід обирати ретельно, тому що наші млинці мають бути не лише коричневими за кольором, а ще й набути неймовірного шоколадного аромату. А з таким завданням впорається лише якісне какао. Воно має бути темно-коричневого кольору і мати яскравий шоколадний аромат. І трішечки бути гірким, як смак гіркого чорного шоколаду. А структура його має бути однорідною, без грудочок. Тому я обираю вже не раз перевірене мною какао від торгівельної марки «Доктор Откер». Бачите, яке шоколадне воно виходить? Яскраве, таке насичене. Аромат який! Шоколадний-шоколадний. Уявляєте, як зрадіють ваші дітлахи, коли замість звичайних млинців ви для них приготуєте їх шоколадними. Всі діти люблять шоколад. Тож від таких млинців ніхто не відмовиться. А навпаки, будуть просити робити ще. Для початку, під час того, як ви додаєте борошно, дивіться за консистенцією. Вам потрібно зробити так, щоб ваш вінчик ледь-ледь міг замішувати тісто. І вже ось цю таку густу, доволі таки консистенцію, будемо розбавляти молоком. Ось тепер на цьому етапі ми додаємо молоко. Потроху. Так, трішки додали і знову вимішали. Так, тісто майже готове. Додам наприкінці рослинну олію, десь 2 столові ложки. До речі, одразу крапельку на пательню. Я ось так от розтираю її, щоб не було занадто. Зайва вся олія піде до серветочки. Олію ми додаємо для того, щоб тісто добре відходило від пательні, щоб млинці були пористими. Олія теж на це впливає. А жирними вони тоді будуть і більш ніжними. Є. І тепер починаємо смажити. Вмикаємо вогонь, десь середній,
щоб вони встигали пропектися і не зажарювалися дуже сильно. Ось така консистенція, ви зараз можете побачити, яка вона у нас вийшла. Так. Перевіряємо, чи нагрілася пательня. Так, вона гаряча. Починаємо жарити. Починаємо смажити. Зараз подивимося, чи буде у нас перший млинець ком. Сподіваюся, ні. Головне, щоб він був ніжний, м'який, рум'яний і тоненький. Але якщо в ці млинці додати кефір, наприклад, або ж ряженку і трішки соди, то вони будуть пухкими, такими товстими. І дуже багатьом подобаються саме такі млинці. Мої діти люблять тоненькі, тож я намагаюся завжди робити їх якомога тоншими. Так от, їх трішки по краям намагаємося від'єднати. Ось так. Бачите, вони вже зверху, ось тут от всередині, скрізь підіймаються. Це говорить про те, що вони, що млинець майже вже просмажився. Перегортаємо. Ні, шоколадний справжній млинець у нас вийшов. Краса. І таким чином обсмажуємо з обох сторін. Ай, клас! За рахунок теплої температури відчутний запах шоколаду ще більше. Що ж, наш перший млинець готовий. Відправляємо його на тарілку. І так само смажимо інші млинці. Млинці готові. А зараз переходимо до крему. У нас яйця з вершками, молоком, цукром вже охололи. Тепер нам треба сюди додати 100 грамів вершкового масла. Відправляємо. Є. І збиваємо за допомогою міксера. Все, крем готовий. Бачите, наскільки густим він став. А тепер це все будемо оформлювати в одну гарну, неймовірно гарну страву. Візьмемо млинець, викладаємо на тарілку, усередину крем. Пам'ятайте, що все має вже бути холодним. Візьмемо одразу шпажку ось таку для початку. Млинець збираємо ось так от. Потроху, потроху. З'єднуємо між собою спочатку ось так. Потім візьмемо м'яту, очищуємо її від листя. З листочками можна потім заварити чай. І ось так от гілочкою м'яти зав'язуємо. Сформовані млинці викладаємо на тарілку, так, щоб подати їх дуже гарно. Я думаю, трьох нам вистачить. Тепер прикрашаємо це все ягодою і свіжою м'ятою. А зверху мені б хотілося трішки присипати цукровою пудрою. Яке задоволення я отримую, коли готую таку красу. І не менше задоволення отримую, коли пригощаю всіх рідних та близьких. Вам раджу теж спробувати за цим рецептом приготувати млинці, обов'язково з таким ванільним кремом. І я впевнена, ніхто не залишиться байдужим. Всім дуже сподобається. А я вам бажаю гарного настрою, чудового дня. Експериментуйте, готуйте частіше. Смачного вам і побачимося!